Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І сьогодні в наших гостях ясновидиця, тарологиня та рунологиня Катерина Сінчук. Вітаю вас, пані Катерино. Вітаю. Дуже вам вдячні, що ви до нас доїхали, що ви до нас добралися, так, не дивлячись на дуже важку ситуацію на дорозі в місті та в цілому в області. У нас така серйозна перша за цю зиму ожеледиця. Також сподіваємося, що всі містяни цілі, що у всіх все добре. Можливо, ви поясните, чому так відбувається? Ну так, тут зрозуміла, чому так сталося, тому що у нас зранку наступила повнолуння, повний місяць, а коли повний місяць, та ще в такому не дуже зручному для нього становищі, в нас дуже такі важкі часи. Треба щось робити, а ти не знаєш, що робити. І коли такі планети приходять до нас, треба щось робити, а ми не можемо згадати, що нам потрібно зараз. І зміна погоди така різка. І якщо така різка зміна погоди, у людей стаються напади, ну, нервові, судинні, серцеві, і тому це важко. А якщо у нас змінилася так погода, ожелезиться плюс дощ, то... І плюс до цього ще й такі режимні відключення електроенергії, війна. Війна тут взагалі, взагалі-то надовго, як кажуть. Так. І, можливо, ваші поради, як зараз себе зібрати, аби от такі зовнішні фактори не вплинули на самопочуття, на саму якусь, не знаю, дисципліну? Ну, треба поглублюватися в себе, своє серце, своє почуття. І якщо ти можеш щось зробити гарне, не тільки для себе, ну, для когось із своєї сім'ї там, або близьких, сусідів, то треба це робити. Бо якщо кожен буде давати краплю тепла, стане тепліше, світліше, і люди будуть набагато чутливіше. Кожному потрібно, як кажуть психологи, психологічне поглажування. Тобто це підтримка, да, коли я тебе кохаю, доброго ранку, сонечко. Це ж так просто, але треба це робити як частіше. Якщо ти потребуєш уваги і любові, подивись цю увагу, закінь цей пінг-понг. Це потрібно. Улибнутися, посміхнись своїй дитині, своєму чоловікові і скажи, як я тебе кохаю, як я сумую, коли тебе рядом нема. Це зігріває насправді, тому що коли все темно, світ свічки, яка запалюється у кожному в серці, вона освітлює і зігріває не тільки тебе, але й твоїх близьких. А якщо запалити ці свічки, завжди буде світло і тепло. І взагалі, ну, дуже багато буде кохання іншого. Кожен потрібен це ізлучати, бо якщо ми не будемо випромінювати це світло, ми згаснемо як нація, як людина. Тому що в нашому генотипі, генофонді закодовано, що нам потрібно завжди відстоювати свою точку зору, відстоювати свою територію. Ну, подивіться на наших предків, які вони були. І, як кажуть, хохол – це не дуже погано. Хохол – це, ви ж знаєте з історії, що хохол, да, – це оселедець, волос, чуб, котрий вистригали не всім, а тільки самим-самим відважним і ті, хто приналежав к високому роду. Тому що шукаємо силу собі в своєму роді, своїх предках. Це допоможе пережити не тільки так якусь ожеледицю, а й в цілому пережити зло, тобто Росію. Щодо того, що людям потрібно, як багато останнім часом до вас звертаються, так, за вашими прогнозами, за те, що ви бачите, і з якими питаннями? Ну, насамперед питають всі умовно переміщені, або як тимчасово переміщені. Вимушені переселенці. Вимушені переселенці, вони, ну коли я поїду додому?
Це дуже важко, і коли це все закінчиться, і зараз ті, хто за кордоном, якщо вони планували ще залишитись там, вони вже не можуть залишитись там. Вони хочуть додому. Вони хочуть, як кажуть дівчата, до перукаря, до свого перукаря. Я кажу, я хочу до своєї манікюрщиці, дівочки. Я, ну, як от, дівчата плачуть за тим, що на жаль. Це про дім, бо це про щось рідне і те, що нагадує дім. Ну, що я дівчинка. Говорить, я дівчинка, я дівчинка. От, що вспомнити, що я дівчинка, що тут мій дім, да, і що якщо в мене отакий настрій, я можу так казати, або так одягтись, або так зробити. Тому що я у себе вдома, да, хоч гола хожу. Да, от, хочеться от за безпечністю, як це українською, безпека. Безпекою, так. Да. Тобто, українці хочуть безпеки, і більше всього запитів щодо того, коли повернуться додому і коли буде вже безпечно. Користуючись нагодою, ми також хочемо вас запитати та почути ваш прогноз, або ж саме прогноз за допомогою картів Таро, якою буде зима для українців? Вона буде важкою чи ні? Ну, давайте подивимось. Я так ще не дивилась. Ну, я дивлюсь помісячно, так? Або тижнево, як буде. Ну, може, ми можемо говорити, наприклад, про наступний місяць, про січень. Так, давайте. Яким буде січень? Давайте. Чи важким буде січень? Так, давайте подивимось. Можу сказати, що так, буде важко, але ми все здолаємо. Як кажуть, не так буде страшно і важко, як зараз малюють. Але я кажу, що в січні, мабуть, оце все почне закінчуватися. Тобто ми йдемо на розквіт. Дуже багато подарунків буде в січні у наших людей, так скажемо, наш народ, ну, буде мало того, що це емоційна підтримка, так ще і взагалі буде багато грошових переказів і з усього світу, з усього. Тобто це буде дуже багато підтримка від малих людей малим людям. Ну, от як, як сказати, що це не держава державі, а от інші люди, котрі живуть десь далеко, вони, ну, потрошки, положки будуть передавати свою любов і свої, ну, заощадження для того, щоб Україна розквітла і вистояла. Буде важко емоційно, тому що буде багато і ПСО. Тобто, ну, треба відокремлювати те, що вам кажуть, і те, що ти відчуваєш. Взагалі, зараз дуже поганий час, щоб робити прогноз, тому що все знаходиться немножко в параної, так скажемо. Да? Планети не дуже так цікаво стоять, нам важко підтримувати один одного, тому що, ну, в душі кака, як кажуть. Дуже погане відчуття, але це не так. Все буде набагато простіше і легше, ніж нам зараз малюють. Блекаути в таких, як кажуть, що там вот по 3-4 тижні, там 2-3 дня. Ну, ми слышали вже про 2-3 дня. От. Блекаути будуть, але не взагалі. Ну, тобто це як місцево. Не тижнями. Тобто, ні, це не тижнями, це годинами, у котрих доба або дві, але не більше. Це навіть не можна вважати блекаутом. Ну, в моєму розумінні, наприклад, блекаут – це, знаєте, от тиждень без світла, без води зовсім. Ні, такого не буде. Але важко буде емоційно, тому що буде розгоняти це і ПСО, що дуже погано, ми там не вижимо, всі замерзнуть, вмруть. От, ну, треба пам'ятати, що перед розсвітом завжди темно. Також хочемо запитати, чи зможе Російська Федерація взагалі повністю знищити енергетичну інфраструктуру? А, енергетичну інфраструктуру. Так. Я злякала ваше запитання. Знищити. Що воно може знищити? Тільки сама себе. Що вже відбувається, так? Так.
Ну, намагатися буде. Ну, я вас прошу. Ні. Кішка тонка. От. Взагалі-то будуть попитки, так, будуть вони спробувати, но в нас є щось такий козир якийсь в рукаві. Карти показують, що ми вже готові, а через 3-4 доби будемо готові ще краще. Тому переживати за те, що нас десь щось долітить, ну, пускать буде, ну, щось не дуже є вдало. У них такі спроби будуть невдалі для них. І ще питання, взагалі дуже багато питань, але враховуючи запити наших глядачів, хочемо вам найголовніше сказати. Чи відчувають росіяни, чи починають розуміти, що вони накоїли? Ну, я вчора дивилась ввечері. Ні, вони закриті в своєму просторі, а вони не розуміють, що пропаганда дуже їм промила мізки, що вони навіть не розуміють, що трапилось. А вони думають, що вони нас спасають, спасателі. Що от дуже, вони дивуються, що так дуже багато бендерівців в цій Україні. Ви дивіться, там під кожним кущом бандерівець сидить, да, і вже маленький, а вже бандерівець. І вони не розуміють, чому ми не хочемо розмовляти російською мовою, чому ми не дивимося російські фільми, чому ми не слухаємо пісні, тому що в нас є дуже гарні українські виконавці, актори, і треба шукати серед своїх. У нас дуже багато талановитих людей. Чому ми дивимося десь за кордон? Що це за таке, що ми ну, якісь нездатні, нездолугі? Та ми самі найкращі, ми самі гарні, самі талановиті. Чого це замовчують, да? Самі в себе ну, не вірять у свої здібності, тому що ви подивіться, скільки українців по всьому світу і які вони гарні, які талановиті. Якщо ми щось робимо, а ми робимо завжди, тому що в нас код такий, що треба щось робити. Ну, працьовитий народ, справді. Ну, працьовитий. Якщо от там блекаут, що наші люблять, люди збираються, це, купляють в генератори, там роблять гриль во дворі багато поверхівок, тому що ну треба ж якось роблять саморобні свічки, окопні свічки о, для це, військових та, і так далі. Це, от... На місці не сидимо. Ні. Або навіть знаєте, психологи радять цей час викати на самоті без світла, наприклад, зі свічкою, просто помедитувати, побути наодинці з собою, знайти так свої джерела сил і просто ну от, і це дуже романтично, відпочити. Наприклад, да? Плюс це романтично. Тобто і економія ми, яка. Тобто українці використовують такі, здавалося б, такі мінуси, як в плюси. Не зламаєш, не вб'єш. Також хочемо вас запитати, що ви бачите, якою буде доля України найближчі 50 років? Ну, тут дуже гарне запитання. Я дивилась на 5 років вперед, на 10 днів. Але скажу, що 23-й рік для нас півроку дуже важкі, але інше дуже цікаве і інтересне, тому що буде багато спонсорів для держави. Дуже багато прийде людей, котрі будуть вкладувати гроші в розвиття інфраструктуру України, це дороги, це нові будинки, нові настанови, взагалі дуже багато там спортзалів, басейнів, центрів реабілітації для людей там, і це буде ділитися на інші такі інфраструктури. І українець – це вже діагноз, українець – це бренд. І коли ти буваєш за кордоном, ти кажеш, що ти українець, люди – це ну, півбог, як мінімум, так? Тому що ви вистояли, ви як це, як це? А як? Так. Як можемо, так і робимо. Про що ще у вас питають люди? Про що питають? Та коли закінчиться війна? Це найважливіше питання, але ми, здається, що... Дівчата запитують, коли він повернеться, як він мене кохає взагалі чи ні.
Про коханих, які на війні, да, наразі так, на фронті. Так, на війні, що там і як. І ніхто не сумнівається, що він не повернеться, або повернеться якийсь не такий. Все буде гаразд, і всі дівчата вже настроєні, то, що він герой, і нам треба рожати героїчних дітей, тому що Україна повинна продовжуватися. Та? І якщо ми проходимо такий жорсткий відбор, то залишаться самі найкращі. А з найкращих будуть ще найкращі діти, і так далі, так далі. Я бачила, що дуже багато буде повертатися людей в Україну з усього світу. Дуже багато буде у нас дітей, да? Дуже багато буде сімей, да? Що народжують не один, дві дитинки, а три, чотири, тому що буде безпечно жити. І легко буду виховувати, тому що буде все гаразд з грошима і все гаразд буде з мізками, тому що не буде таких поганих сусідів. Дуже багато буде вложено в воєнну інфраструктуру, але цивільні цього не почують і не пізнають, тому що не треба знати інколи, як і що, як нас захищають наші захисники. Тому це буде розвиватися, але це буде інкогнито. Тобто це, ну, і будуть такі фігури приїжджати до нас, але це буде так, знаєте, якось неофіційно. Тому що офіційно можна казати це, а робити це. От як робила сусідка, так скажемо, а тепер наші навчилися так, таким прийомом, тому що ми зустрічаємо тут, знаєте, фокус, знаєте, руки, а робимо це. Тому все в нас вдало, все гаразд, ми міцніємо. У нас дуже багато зброї, дуже багато мізків, ну, дуже багато свідомості, витривалості, незламності. І ще, я даже не знаю, як українською, смікалки, да? Ну, що, розуму. Тут розуму, так, да, щоб щось, що десь підкрутити, щоб воно працювало, летіло не на 130 кілометрів, а на 500. Тому що дядя Ваня знає як. У тому гаражі. Так що в нас такі хлопці, такі дівчата, що нас не зламати. Насправді, винахідливі люди і найкращі в світі. На цій позитивній ноті, я вважаю, і треба нам закінчити. Дуже дякую вам за спілкування. Віримо у ваші прогнози і віримо все у наших буде, захисників і українців. І віримо, звичайно, у себе. Нагадую, що з вами була Анна Гребенчук, наша гостя. Ясновидиця, рунологиня та тарологиня Катерина Сімчук. Говорили для вас прогнози, якою буде зима для українців, так і чи буде блокаут, і як розквітне Україна. А зараз телеканал відкритий, перемикається на національний марафон «Єдині новини».